Путінська армія нищить Вовчанськ, проте українські захисники дають гідну відсіч ворогу. Яка ситуація наразі у Роботиному? Про все це докладно розкажу вам у нашому новому відео. Усім привіт! Мене звати Наталія Мартинюк. Ставте вподобайку та підписуйтесь на Фабрику новин. Сили оборони України стримують ворожий наступ на Липецькому напрямку. Так зараз виглядає місто Вовчанськ, розтрощене та понівечене російською армією. Тут фактично не залишилося жодного вцілілого будинку. Місто і досі перебуває під постійним обстрілом ворога. В повітря підіймаються стопи диму, догорають руїни. Начальник Харківської ОВА Олег Синігубов повідомив, у Вовчанську тривають важкі бої. Північну частину захопили окупанти. Там нині залишається близько сотні людей. А у населених пунктах Липецького напрямку ще менше. Евакуювати їх наразі неможливо. Утім, на Харківщині продовжується евакуація жителів у фронтових громадах. Підрозділ «Гострі картузи», які боронять Харківщину, показали, що від ранку сьогодні триває робота зі знищення противника. Подивіться. Так, говори, що вони будуть стріляти? Ти заходиш з цієї сторони. Правильно я понимаю? Да, да. Влас, мне надо знать, стрелять будут они или не будут. Давай сейчас свою атаку подождем. Да, да. Потом... А там горбыльки, не, не, не. Горбыльки должны быть. Скажешь, когда запись. Так, Влас, смотри, мне нужно знать, стреляют они пока или не стреляют. Пока не вижу, что стреляют, пока не стреляют. О, что-то раз... Да, я вижу, что... Пока не стреляют. Да? Стреляет один, пытается. Вот тут они дальше по дороге? Ну там сейчас корректирую, подожди чуть-чуть. Четыре там. Да, я бачу біля дороги, я залітаю на них. На! Хорошо. Запись, запись, запись. Братан, я не вижу, где ты. А, вижу, вижу, давай, этого, что бежит. Давай, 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 давай. Пролетел, я... Не торопись, не торопись. За даними Генштабу, на Харківському напрямку відбулося дві спроби ворога прорвати оборону наших військ на напрямках Глибоке Липці, Бугроватка, Стариця. Ситуація контролюється силами оборони. Наші захисники в окремих районах ведуть штурмові дії з метою покращення тактичного положення, а також проводять заходи з прочісування місцевості. В районі міста Вовчанськ українські підрозділи посилюють оборону з метою покращення тактичного положення. Президент Володимир Зеленський каже, що наступ на Харківщину може бути лише першою хвилею атак. Цитую. Загалом ситуація в Харківській області, де Росія захопила кілька прикордонних сіл, контрольована, але не стабілізована. Зокрема, російські війська проникли на 5-10 кілометрів уздовж північно-східного кордону, перш ніж їх зупинили українські війська. Ми повинні бути тверезими і розуміти, що вони йдуть глибше на нашу територію, а не навпаки. І це все одно їхня перевага. Що стосується Харкова, то російські сили хочуть атакувати місто, хоча розуміють, що це буде дуже важко. Водночас, якщо так триватиме й далі, ми будемо змушені створити зону безпеки. Кінець цитати. Свій прогноз на найближчі 2-3 тижні озвучив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. В інтерв'ю виданню The Guardian він сказав таке, цитую. Пройдуть ще 2-3 тижні, як росіяни повністю домінуватимуть у ресурсах, а потім ситуація почне вирівнюватись. Задум РФ із наступом у Харківській області полягав у тому, щоб розширити лінію фронту, змусити Україну перекинути туди свої резерви. Але Росія може воювати стільки, скільки потрібно. І щоб безглуздо намагатися чинити опір, це послання не для нас, це послання для еліт країн, які нас підтримують. Кінець цитати. Нині на Сумщині розставляють зуби дракона. За словами очільника ОВА Володимира Артюха, місцева влада працює в чіткій координації та співпраці з військовими. Прошу послухати. Стосується цих тетрайдерів, які ми зараз бачимо позаду мене, то відповідно до плану нарощування фортифікаційних споруд цієї громади, яка певний час накопичувала ці громади для забезпечення кругової оборони цього населеного пункту, були уточнені терміни і порядок їх застосування за призначенням. Також опрацювали питання допомоги, щоб найкоротші терміни вони були виставлені на небезпечних ділянках місцевості. А от щодо Запоріжжя, то військовий оглядач видання «Більд» Юліан Рьобке каже, роботи не захоплено. В ЗСУ цю інформацію офіційно не коментували. Осінт-аналітик публікує фото і зазначає, що цей населений пункт був єдиним значним успіхом українського контрнаступу 2023 року на цьому напрямку. Але наші військові пояснюють, що Роботино не контролюють окупанти. Газету «Більд» і, зокрема, Юліана Рьобке називають німецькою «жовтою пресою». А щодо Роботиного, військовий із позивним «Алекс» додає, більшість села – це Сіряк, в
Вкотре кажу, там немає жодного живого росіянина. Наші хлопці все моніторять і розбивають ще з Новопрокопівки. На додачу показують кадри, як один із росіян здається в полон. Військовий кореспондент Богдан Мирошников повідомив, що ворог під Роботине має просування на 200 метрів. Стоїть між населеними пунктами Роботино та Вербове. А от щодо наступу на Київ, інформацію, про який так активно розганяє путінське ІПСО, то Володимир Зеленський зазначає, цитую, «У Росії недостатньо сил для наступу на Київ, як на початку вторгнення у 2022 році. Україна та її західні союзники не повинні демонструвати слабкість. Росіяни як звір. Якщо вони відчують десь слабкість у цьому напрямку, вони будуть тиснути». Кінець цитати. А от щодо корейського сценарію та миру, президент Зеленський висловився в інтерв'ю AFP. Цитую. «Ми хочемо, щоб війна закінчилася справедливим світом для нас, тоді як Захід хоче, щоб війна закінчилася. Крапка. Якнайшвидше. І для них це справедливий світ. Ми знаходимося в абсурдній ситуації, коли Захід побоюється, що Росія програє війну. І не хоче, щоб Україна її програла. І усі хочуть знайти якусь модель, щоб війна швидше закінчилася. При цьому заявляю, що ніхто не збирається здаватися». Кінець цитати. Як зміниться ситуація на фронті найближчими днями? Як вважаєте ви, наші глядачі? Прошу написати свою думку у коментарях. Також не забудьте підписатися на Фабрику новин і поставити лайк цьому відео. До зустрічі!